Пані Катерино, спробуйте нарешті той тошняк сухпайка. Коли відстрочка для батьків дітей з інвалідністю? Чи можливо через консульство стати дистанційно на військовий облік? Чи планують втілювати у життя щось типу рейтингу командирів? Щойно видалила вашу армію плюс нафік. Менше про мене знають, менше матиму проблем, коли ламануть вас. Доброго дня! Мене звати Катерина Чорногоренко, я заступник міністра оборони з питань цифровізації. І сьогодні я буду відповідати на найпопулярніші питання, які ви задали нам в коментарях в соціальних мережах. Як просуваються справи з відстрочкою в Резерв Плюс? Десь місяць тому ви мені відповіли під іншим постом, що ніби як ось-ось в рамках місяця буде оновлення. Коли буде можливість відправки заяви на відстрочку через Резерв Плюс для студентів? Чи можна зробити відстрочку для педагогів автоматично через Резерв Плюс, адже всі дані є в ІКОМ? Коли відстрочка для батьків дітей з інвалідністю? Чи буде цифрове оформлення відстрочки для родичів осіб з інвалідністю? Чи плануєте ви відстрочку в Резерв Плюс для осіб, які здійснюють догляд за важкохворими? Ми бачимо, що питання відстрочок є дуже важливим для наших користувачів. Щоденно ми отримуємо багато запитів щодо цього сервісу. Саме тому вже зараз ми тестуємо цей сервіс і в листопаді плануємо повноцінний реліз цього функціоналу. Ми прагнемо поступово перевести абсолютно всі відстрочки в онлайн. Взагалі, ми хочемо, щоб Резерв Плюс став повноцінною альтернативою ТЦК, щоб це було онлайн-можливість отримати абсолютно всі сервіси, які ви отримуєте зараз в ТЦК фізично. Ми розуміємо, що цифровізація – це комплексний процес. За запуском будь-якої нової функції передує робота, складна робота команди, яка пов'язана зі зміною нормативно-правових актів, з технічною роботою, з налагодженням функціональності і так далі. Ми працюємо над цим функціоналом разом з іншими міністерствами. Наприклад, в листопаді ми запускаємо три типи відстрочок. Це відстрочка для людей з інвалідністю, це відстрочка для студентів і аспірантів денної або дуальної форми навчання, і це відстрочка для батьків багатодітних сімей. У випадку з відстрочками для студентів і аспірантів денної форми навчання ми співпрацюємо з Міністерством освіти і науки. У випадку з батьками багатодітних сімей ми співпрацюємо з Міністерством юстиції України, які є держателями реєстру актів цивільного стану. У випадку з людьми з інвалідністю ми співпрацюємо з Пенсійним фондом України. Відстрочки в резерв мають бути дуже простими. Достатньо буде зайти в застосунок, відправити запит на отримання і отримати статус відстрочки, який підвантажиться ваш електронний військово-обліковий документ. Цікава ситуація з відправкою повісток поштою. Стосовно чинності повістки, то її можна перевірити по QR-коду. А невже не можна в Резерв Плюс повідомляти про відправку повістки, щоб люди перевіряли поштові скриньки, уточнювали на пошті, чи прийшла повістка? Чи все це робиться тільки для того, щоб побільше людей на гроші розвести і завантажити суди справами про оспорювання штрафів від ТЦК? У роботі з темою повісток ми фокусувались на конкретних пріоритетах. Ми отримали запит від командування сухопутних військ про те, що потрібно оптимізувати роботу з оповіщеннями, з повістками. І ми зробили таку можливість. Зараз оповіщення формується, на нього накладається електронний підпис оператора ТЦК, і більше ніяких мокрих печаток, більше ніяких підписів власноруч. Ми бачимо зараз, що є можливість отримувати користувачами таку повістку і перевіряти її чинність, її юридичну силу через сканування QR-коду. Але повертаючись до конкретної пропозиції в коментарі, ми би хотіли запитати, чи є важливим для наших користувачів можливість отримати повідомлення в Резерв Плюс щодо того, що повістка сформована і направляється нашому користувачу на фізичну адресу. Коли Резерв Плюс може підтягувати записи і медичну документацію з Хелсі ЕСОС? Коли можна буде внести зміни до адреси проживання в межах зони одного і того ж ТЦК? Чи хоча б підтягнути адресу ВПО з дії? ТЦК свідомо вніс неправильну адресу місця проживання і не реагує на заяви про виправлення. Хоча відповідь надіслав на мою правильну адресу. Реалізуйте можливість виправити без них. Щодо медичної документації і взаємодії між нашими реєстрами і електронною системою охорони здоров'я. Коли я працювала в Мінцифрі, я працювала над проєктом «Електронні лікарняні». Це дуже-дуже важлива і рідна для мене тема.
Потрібен час, щоб втілити всі задачі і всі сервіси, які ми собі поставили. В нашому плані така задача є. Ми вже проводимо ретельні консультації з Міністерством охорони здоров'я і з Національною службою здоров'я України для того, щоб якнайшвидше реалізувати цей функціонал. Ми розуміємо, що для того, щоб отримати направлення на ВЛК, не потрібно стояти черги, можна зробити це зручно, декілька кліків прямо в Резерв Плюс. Щодо зміни адреси. Зараз, згідно з мобілізаційним законом, який був прийнятий і набув чинності 18 травня, ви мали можливість оновити свої контактні дані, в тому числі і фактичну адресу місця проживання. Вже цього місяця наша команда працює над тим, щоб дати можливість повторного оновлення таких даних. Як тільки ми запустимо цю можливість, кожна зміна фактичного місця проживання буде можлива в декілька кліків. Коли буде реалізоване якесь притомне розбронювання співробітника після звільнення? Зараз люди місяцями після звільнення в системі значаться заброньованими, і забронювати інших співробітників неможливо. У нас є декілька варіантів процедур, якими наші працівники бронюються та відповідно розбронювуються. У випадку, якщо ця процедура не електронна, ми маємо дочекатися фізично, коли буде направлене повідомлення про звільнення такого працівника з роботи, і тільки тоді маємо підстави для розбронювання. Якщо процедура електронна, ми вже зараз Міністерством оборони України і Пенсійним фондом автоматичною взаємодією електронною між двома реєстрами можемо розбронювати людей на підставі повідомлення з Пенсійного фонду України. Відповідно, ми розуміємо, що це дуже важливе, суперпомічне питання для наших як кадрових служб, так і наших працівників. Тому працюємо над тим, щоб абсолютно всі процедури забронювання і розбронювання були електронними, а значить автоматичними. Чому ТЦК не визнають військово-обліковий документ «Резерв Плюс» як електронний військово-обліковий документ, дає бронювання в дії до 2025 року і вимагають витяг про бронювання? Для них бронювання, вказане в «Резерв Плюс», нічого не означає. Прямо так і сказали, що чоловіка мобілізують. «Резерв Плюс» є відображенням, зручним відображенням для наших користувачів єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, резервістів і призивників, який називається «Оберіг». Всі дані, які вносяться оператором ТЦК або в електронному автоматичному форматі, відображаються в мобільному застосунку безпосередньо користувачу. Це є дуже для нас важливим, тому що таким чином ми налагоджуємо прозорість у відносинах між державою і користувачами. Зараз електронний військовий обліковий документ, який підтягує у вас в мобільному застосунку «Резерв Плюс», має точно таку ж юридичну силу, як і паперовий військово-обліковий документ. Ми прийняли постанову Кабінету міністрів України, яким повністю прирівняли електронний військово-обліковий документ до паперового. Порушуючи цю норму законодавства, працівник ТЦК порушує закон. Тому ми просимо по всім таким ситуаціям звертатися на гарячу лінію Міністерства оборони, і ми разом дуже швидко вирішимо таку ситуацію. Оце дуже класне питання. Доброго вечора, Катерина. Чи можливо бути стати на військовий облік дистанційно, якщо людина не закріплена за жодним ТЦК, тому що є реєстрація в паспорті на окупованій території? Дякую за відповідь. Катерина, доброго дня. Будь ласка, проясніть ситуацію. Якщо людина за кордоном, в Україні не закріплена за жодним ТЦК, чи можливо через консульство стати дистанційно на військовий облік? Дякую. По-перше, дуже дякую за класне запитання і за відповідальність, завдяки якій наші громадяни готові стати на військовий облік навіть дистанційно. Міністерство оборони України розробило експериментальну постанову, згідно з якою наші громадяни 16-25 років можуть стати на військовий облік автоматично без фізичного візиту. Це стосується наших громадян, які живуть в Україні, а також знаходяться за кордоном. Для інших категорій наших військовозобов'язаних, резервістів, призивників поки що такої можливості не існує, але ми зробимо все для того, щоб якнайшвидше можна було встати на облік дистанційно, не перебуваючи фізично в ТЦК. Цікавить наступне питання. Чи планують втілювати у життя щось типу рейтингу командирів? Насамперед, задля уникнення подальших просувань по службі тих управлінців, які мають очевидний м'ясний слід. Хотілося б ще про такий стримуючий фактор запитати, як юридична відповідальність за умисну халатність, щоб потягнула за собою втрату особового складу. Але це, мабуть, тема для окремого етеру. Дякую.
Для цифрової команди Міністерства оборони України очевидним пріоритетом є зростання наших командирів, запуск і робота соціальних ліфтів в нашій армії. Ми будемо дуже вмотивовані зробити цифровий інструмент, який дозволить нашим командирам зростати швидко, зростати так, як вони просуваються згідно успішності своїх військових операцій. Але тут потрібно дуже зважено підходити до цього інструменту, потрібно зробити таку оцінку анонімною, потрібно усунути будь-які можливості потенційного тиску і, звичайно, потрібно отримувати баланс для того, щоб наші командири не втратили вмотивованість. Тому що дієвий командир, який здійснює успішні військові операції, він має і планувати, і зберігати свій особовий склад, і, відповідно, бути вмотивований для того, щоб ці операції проводити. Щойно видалили вашу армію плюс нафік. Ніякі заявки, скарги і чекання по 2 тижні не допомогли довести, що я з 14-го року служу в армію. Немає даних. Ну і, в принципі, мене це влаштовує. Менше про мене знають, менше матиму проблем, коли ламануть вас. Ми знаємо про цю проблему, і наша технічна служба підтримки постійно працює з нею. Це стається тому, що не завжди військові частини, куди наші військовослужбовці приступають до військової служби, оновлюють дані в реєстрах, а значить, ми не знаємо, що цей військовослужбовець є саме діючим військовослужбовцем. Що ми робимо? Ми кожного дня виправляємо ці дані, ми працюємо з вашими зверненнями, а нещодавно наша команда спростила заявки про таке виправлення. І, користуючись цим етером, я би хотіла запросити вас звернутися до нашої команди або до мене особисто, щоб ми могли швидко розв'язати цю проблему. Щодо потенційного зламу або витоку дані. Кіберзахист наших систем і нашого ключового додатку «Армія Плюс» є високим пріоритетом, захищають цю систему декілька державних команд. У нас побудована комплексна система захисту інформації. Окрім того, сама архітектура застосунку не дає можливість до потенційного витоку таких даних. Пані Катерино, спробуйте нарешті той тушняк сухпайка. Існує ціла державна агенція в системі Міністерства оборони. Це державний оператор тилу, яка опікується якістю харчування для наших військовослужбовців. Цифрова команда постійно надає можливості через цифрові інструменти отримувати зворотній зв'язок від наших військовослужбовців, в тому числі і по питанням харчування. Нещодавно ми закінчили опитування в Армії Плюс щодо якості харчування, а саме щодо якості наших сухпайків. В цьому опитуванні прийняло участь 9128 військовослужбовців. Близько 51% респондентів відповіли, що задоволені якістю сухпайків. Чи планується розширення МДМ Дельти на ПК і коли? Мова йде про Дельту, нашу бойову систему, систему ситуаційної обізнаності. Вона зараз захищається за допомогою Mobile Device Management. Це система, яка додатково шифрує на ваших пристроях вашу інформацію. Зараз в фокусі цифрової команди саме смартфони і планшети, тому що наша війна є динамічною, лінія бойового зіткнення вимагає, щоб бойові системи розміщувалися саме на таких пристроях. Але ми аналізуємо можливість розповсюдження MDM також і на персональні комп'ютери. Слід сказати, що розгортання МДМ пов'язано з закупівлею ліцензій, і ці ліцензії ми будемо розглядати саме в векторі підтримки IT-коаліції в рамках країн Рамштайну. Дякуємо всім вам за цікавість до цифрових продуктів Міністерства оборони. Дякуємо за ідеї, запити, коментарі. Просимо сказати, чи сподобався вам цей формат, щоб ми зробили його регулярним. Зробимо цифрову революцію в армії разом з вами.